Яка мета цього відео? Зацікавити вас. Ми всі мешкаємо в якихось громадах, які впливають на наше життя. Як його покращити через розвиток нашої громади? Давайте розглянемо на прикладі розумної взаємодії, яку вже називають інновацією з українським корінням. По-перше, йдеться про прискорення розвитку громади, бо з наявною відсталістю будемо ще довго плестися позаду не тільки Європи, але й низки країн Африки. Яким чином? Згадайте, як ви надсилали листа звичайною поштою. Поки він дійде, ви вже можете встигнути обмінятись електронними листами або обговорити всі питання в месенджері. І це доведений факт, який не потребує додаткових доказів. У розумній взаємодії мешканці та влада, бізнес, неприбуткові організації опиняються в спільному просторі громади на відстані в кілька кліків від один одного. Саме такий стан надає можливість багаторазово прискорити операції між ними. Щось таке вже намагалися використовувати в ініціативі президента «Держава в смартфоні» або в інших інструментах електронної влади та демократії. В чому ж полягає різниця? Розумна взаємодія покриває операції в набагато більшому діапазоні процесів, ніж електронне врядування чи електронна демократія. Це всі три сектори – міжсекторальна співпраця та міжвзаємодія безпосередньо між людьми. Отже, очікується, що і додана цінність може генеруватися в набагато більших обсягах. Що то за додана цінність? В бізнесі є такий термін – оборотність капіталу. Наприклад, ми щось закупили та протягом певного часу продали й отримали прибуток. Якщо ви можете за той самий час провести декілька таких циклів купівлі-продажу, то очікуєте й більший прибуток. Роль розумної взаємодії і полягає в тому, щоб спростити операції між залученими учасниками, прискорити оборотність в процесах взаємодії і генерувати більшу додану цінність. І це не тільки про фінанси. Поки ви єдиний, хто користується електронною поштою, переваг ви не отримуєте, бо нема кому цю пошту слати. Так само і з месенджером, так само і з розумною взаємодією. Попередньо очікувалось, що вплив цього феномену на прискорення розвитку громади можна буде спостерігати на рівні десь 20% залучених мешканців до розумної взаємодії. Але пілотні громади стали наводити окремі приклади позитивного впливу ще під час запуску системи. Про це поговоримо пізніше, а зараз розглянемо наступну користь. По-друге, що зазвичай нас цікавить, це зміни в громаді, до яких призводить використання будь-якої технології чи інструменту. Найбільші очікування людей в Україні та світі зведені у відомі цілі сталого розвитку. Тут і подолання бідності, і збереження природи, і багато іншого. Специфіка розумної взаємодії і полягає у вирішенні місцевих питань та глобальних викликів на підставі більш ефективної взаємодії різних секторів за участю громадян та використанням сучасних технологій. Так, це та сама здатність вирішувати проблеми гуртом, де розумна взаємодія і покращує цю здатність в громаді. І третя користь – саме взаємодія допомагає трансформації розрізнених мешканців однієї території в місцеву громаду. Крім того, відбувається зміна відношення до власної громади через усвідомлення переваг більш ефективної взаємодії. А зараз час визначитись, якщо вам не цікаво, аби ваша громада отримала хоча б один з цих очікуваних результатів, не витрачайте свій час на перегляд далі. А якщо ж ваша відповідь «так», далі буде ще цікавіше. Зараз уявимо вашу місцеву громаду десь з висоти пташиного польоту. В якості прикладу ми взяли Кремінську міську раду з Луганської області. Перший етап – це визначення проблем. Активуємо в розумній взаємодії шар проблем в сфері житлово-комунального господарства. Тобто є посадова особа, яка у відповідності до своїх обов'язків фіксує ці проблеми. Наступний етап – надання пропозицій з вирішення. Активуємо шари з пропозиціями рішень визначених проблем. В даному випадку проєкт місцевої програми житлово-комунального господарства, який з'єднується з відповідними проблемами, на вирішення яких він спрямований. Наступний етап – під час затвердження бюджету запропонована програма має можливість отримати фінансування. Дуже добре
добре, якщо таким самим чином буде відображено всі 100% місцевого бюджету за запланованими видатками. Четвертий етап – реалізація та моніторинг, тобто після здійснення кожного ремонту додається маячок. Тут добре. Він також лінкований до цієї програми, що має спростити моніторинг, її створення та виконання. Тут ми бачимо спрощену схему управління громадою із зведеними малюнками нашої громади на кожному етапі, визначення місцевих питань, надання проєктів рішень, затвердження бюджету та реалізація. А зараз перед нами тривимірна схема розумної взаємодії, тобто всіх трьох секторів, або простіше – спільний простір громади. Відповідно, крім місцевого бюджету, бачимо також участь міжнародних програм, бізнесу, приватних фундацій, мешканців, позначена участь волонтерів, громадських та благодійних організацій, а також бюджетів інших рівней. Побудова такого спільного простору потребує відкритої системи. Аби уникнути непорозумінь, давайте відразу з'ясуємо. Це прозора система, вона дозволяє побачити, що там по той бік. Але ми не маємо доступу по той бік щось робити. Наприклад, так само дуже часто функціонує сайт місцевої влади. Ми там щось можемо побачити, але наші можливості участі є досить обмеженими. А це відкрита система. Вона дозволяє побачити, що там по той бік, а також у нас є відкритий доступ до участі. Так от, спільний простір громади будується саме за принципом відкритої системи. І зараз давайте подивимось, як буде відбуватись та сама схема управління громадою, але в спільному просторі. Є питання, які фіксують органи місцевої влади на своїх шарах інформації. Є питання, які фіксують громадяни, бізнес, громадські організації. І таким чином складається найбільш інформативна картина питань громад, які демонструють місцеві потреби. Наступним кроком додамо механізм взаємодії між ними, насамперед між громадянами та різними установами. Наприклад, мешканці зробили позначку якогось питання. Ця інформація переглядається фахівцями органу місцевої влади. Якщо це питання не є фейковим та відноситься до їх компетенції, фахівець може його скопіювати на відповідний офіційний шар місцевої влади для подальшого вирішення або відреагувати в інший спосіб. Так здійснюється взаємодія мешканців та влади. Так само громадські організації можуть побудувати взаємодію із своїми волонтерами або місцевий бізнес, наприклад, для розвитку туристичної привабливості громади через мапування позитивних місць в громаді та інших потреб. Як вирішуються визначені питання? По-перше, в спільному просторі можуть пропонувати рішення і представники влади, і неурядові організації, і бізнес, і громадяни. Саме так, це не чиясь монополія, бо для свого розвитку громада має знаходити найбільш ефективні рішення. А по-друге, доступ до підтримки запропонованих рішень так само має будь-хто. І тут ви бачите вже знайомий малюнок. В розумній взаємодії тут ще активується доступ до співфінансування з різноманітних джерел. Громада стає більш відкритою для соціального та бізнес-інвестування, а також для багаторівневого врядування і фінансування з бюджетів різних рівнів. Як побудувати таку систему в громаді? Ідеї розумної взаємодії беремо в основу або фундамент нашої будови. І далі складаємо цеглинки в рядочки. Так само, як ми будували свою домівку. Детальні інструкції ви самостійно знайдете в компоненті «Розумна влада» навчального курсу «Розумна взаємодія». А ми з вами розглянемо декілька важливих підходів. По-перше, що важливо для будування домівки більшого розміру? Наприклад, фундамент, який визначає спроможність розбудови більшої домівки. Отже, для розбудови спроможної громади давайте відразу з'ясуємо наступне. Яких би зусиль ви не докладали на слабкому фундаменті, ваша домівка буде виглядати десь так. Так само будується і громада, а її фундамент давайте назвемо системна архітектура. Які є пропозиції щодо фундаменту? Перепрошую, системної архітектури громади. Давайте застарілі рішення навіть не будемо згадувати. Отже, декілька років тому одновимірна системна архітектура для сектору врядування під назвою «Електронне врядування» та «Електронна демократія» увірвалася в наше уявлення та життя як найсучасніша інновація. Розумна взаємодія пропонує оновлення системної архітектури до трьохвимірної за допомогою спільного простору громади. І попередньо ми вже розібрали основні ідеї цього потужного фундаменту для громад. Отже, зараз ми з вами цеглинка за цеглинкою, рядочками збудуємо домівку нашої громади майже в реальному часі. Готові? Тоді починаємо.
Пам'ятаєте цей малюнок визначення проблем органами самоврядування? Це наша перша цеглинка в стратегії впровадження розумної взаємодії через сектор врядування. Її параметри по горизонталі – цільова група органів місцевого самоврядування. По вертикалі – роль траблхантери або українською – мисливці за проблемами. Тобто конкретна посадова особа має розуміти, що і яким чином вона має робити, аби зафіксувати конкретне питання в межах своєї компетенції в спільному просторі громади. Так само можуть робити некомерційні громадські організації, бізнес та мешканці. І це наступні цеглинки першого рядочку нашої домівки, за яким в громаді реалізується свобода доступу всіх секторів до визначення місцевих питань. Це також ще називають розвитком інклюзії. Наступний рядочок розвиває здатність громади вирішувати проблеми. Ця роль тут називається соціальні підприємці. Ті, хто пропонує рішення визначених проблем і має компетенції їх реалізувати. Це може бути і чиновник, і бізнесмен, і громадський активіст. Коли проєкт надається громадянами, то тут може включатися відомий багатьом механізм громадського бюджету. За цим рядочком в громаді реалізується свобода доступу всіх секторів до надання власних пропозицій з вирішення. І нарешті підтримка. Цей рядочок допомагає різноманітним групам громади опанувати роль соціального інвестора. За першим стовпчиком йдеться про ефективне використання місцевого бюджету. За другим – розвиток соціального інвестування в неприбутковому секторі. Далі – в бізнес-секторі та безпосередньо серед різноманітних груп громадян. За вертикалю – опанування базових ролей кожною цільовою групою. Чому ця матриця важлива? Давайте розглянемо, які наслідки будуть мати перекоси будівництва. Перший приклад. Громада будує виключно перший рядочок цеглинок, тобто розвиває виключно роль мисливців за проблемами серед всіх цільових груп. З точки зору KPI, тобто індикаторів сервіса електронних звернень, таке зростання активності, можливо, буде виглядати дуже круто. А от з точки зору розумної взаємодії цей приклад не буде виглядати дуже вдалим. Чому? Подумайте, які це буде мати наслідки. За відсутності в громаді розвинутого другого та третього рядочку маємо яскравий приклад патерналістської моделі з її негативними наслідками. Мешканці тільки очікують, що хтось за них має вирішувати питання. Що ще в результаті? Із збільшенням каналів подання скарг збільшується навантаження на місцеву владу. І все це точно не є метою впровадження розумної взаємодії. Інший приклад – громада намагається почати відразу з третього рядочка та залучати мешканців до співфінансування через краудфандинг. Які тут є ризики? По-перше, якщо проблема громади визначалась без вашої участі на першому рядочку, а з вас питають тільки гроші, це не дуже заохочує. По-друге, якщо проблема набула резонансу і ви навіть готові дати гроші, якщо другого рядочка немає, то зазвичай замість нього виникає певна кількість Остапів-Бендерів або просто шахраїв, які готові привласнити ваші гроші під жалобні заклики на благі цілі. Які будуть наслідки? Розчарування та недовіра, що також не є метою впровадження розумної взаємодії. Можете згадати і знайомі вам приклади. А зараз просто зафіксуємо це під терміном «перекоси будівництва» внаслідок фрагментарного впровадження. Роль адмініструюча організація або фонд є унікальною для неприбуткових організацій в розумній взаємодії. Справа в тому, що всі фінансові транзакції в розумній взаємодії відбуваються на підставі законодавства для неприбуткових організацій, що цілком логічно та дозволяє уникнути зайвих витрат. Відповідно, зібрані, наприклад, краудфандингом спільно коштом гроші на проєкти перераховуються місцевим залученим організаціям за звичайною грантовою угодою. Перше, це надає можливість мешканцям долучатися із власними проєктами та майже самостійно їх реалізовувати, навіть за відсутності своєї організації. Особливе значення це має для розвитку ініціатив молоді, яка зазвичай досить активна, але не полюбляє витрачати час на бюрократію, бухгалтерію та податкову. А з іншого боку, буде мати позитивний вплив на життєздатність діючих місцевих організацій збереження кваліфікованого персоналу, оскільки в розумній взаємодії немає комісії, то весь відсоток на адміністрування, а це за діючим
законодавством до 20% від суми проєкту може залишатися місцевій організації. Кому цікаво детальніше, будь ласка, для вас компонент «Розумна НКО» на онлайн-курсі за посиланням. А зараз давайте хоч побіжно розглянемо мапування існуючих сервісів в розумній взаємодії. Наприклад, електронні звернення. Вони вже розвивають певні сегменти, зокрема, мешканців у ролі мисливців за проблемами, органи місцевого самоврядування в тій самій ролі та в ролі соціальних підприємців. Вони якось фіксують та реагують на звернення, тобто виконують роль соціальних підприємців. Громадський бюджет, який активізує мешканців, органи місцевого самоврядування в декількох сегментах. Проєкти некомерційних організацій, які фінансуються з місцевого бюджету. Сервіси з краудфандингу. Який важливий висновок ми маємо зараз зробити? По-перше, існуючі сервіси мають вплив на розвиток конкретних сегментів на матриці розумної взаємодії. По-друге, ці сервіси зазвичай розрізнені. На жаль, вони не здатні самотужки побудувати відкритий спільний простір громади. Також згадайте про перекоси будівництва внаслідок фрагментарного впровадження окремих сервісів та відсутності спільної системної архітектури. Наступне питання – це вимірювання, і воно має дуже велике значення для будь-якої системи. Декілька основних ідей я спробую до вас донести. По-перше, згадайте домівку розумної взаємодії, яка будується рядочками цеглинок. Своєчасне виявлення перекосів будівництва має дуже велике значення для успішного розвитку громади. Воно також є профілактикою від розчарування внаслідок надмірного захоплення окремими елементами чи сервісами. Отже, давайте уявимо собі такий інструмент. Навели на мапу громади і бачите рівень залученості по основним цільовим групам та по їх ролям в громаді. Посунули, система оновила дані щодо нової локації. Так само можна переглядати стан окремого району, області чи всієї країни. Отже, в узагальненому сенсі під терміном «системна архітектура розумної взаємодії» розуміють: перше – спільні простори громад, областей, країни. Друге – матриця розумної взаємодії. Як ми вже зрозуміли, це 3 базові ролі за цільовими групами. Третє – 3 очікувані групи результатів від впровадження різноманітних політик, стратегій, планів розумної взаємодії. Четверте – система виміру індикаторів, переважно в реальному часі. Ці характеристики системної архітектури розумної взаємодії зведені в наступному графічному зображенні. До цього мова йшла про деякі ідеї, але чи вони цікаві громадам? Було зроблено відео з поясненням властивостей розумної взаємодії та розіслано на електронні адреси об'єднаних територіальних громад. В результаті були отримані листи зацікавленості від 64 об'єднаних територіальних громад з 21 області. 6 з них були відібрані до пілотування розумної взаємодії з вересня 2019 року за проєктом фонду «Молода громада» та підтримки Посольства Королівства Норвегії в Україні. Ще 2 громади долучилися поза проєктом. Отже, саме час дізнатися про практику та послухати практиків. Насамперед, заходи з впровадження умовно розподілили на 3 основні групи. Перше – створення простору розумної взаємодії органів місцевого самоврядування та об'єднаної територіальної громади, який складається з 7 нескладних кроків. Друга – навчання, адаптація місцевих процедур. Третя – залучення мешканців, впровадження в повсякденну діяльність. Чому ви прийняли участь в проєкті «Розумна взаємодія»? По-перше, сама назва проєкту передбачає конструктивний діалог в громаді. Адже не завжди спілкування в соціальних мережах дає необхідний для розвитку, а іноді просто для виправлення помилок результат. Межівська ОТГ досить велика. В її складі налічується 30 населених пунктів, в яких проживає близько 16 тисяч громадян. Ми, звичайно, залучили до роботи наш авангард, працівників бюджетних установ і, в першу чергу, бібліотечних працівників, які самі активно включились в процес і навчали мешканців громади. Звичайно, ми намагалися залучити до співпраці і активних дописувачів у соціальних мережах. І багато хто з них долучився до проєкту і змінив риторику спілкування. Вона стала більш активна і конструктивна, адже проєкт передбачає не лише виявлення проблем, а й надання пропозицій по їх вирішенню. Ця тактика перетворила нашу громаду в лідера серед пілотних громад
за активністю в системі. Я регулярно та особисто моніторю появу нових сигналів та реагую на них. Наступним кроком ми прагнемо розвивати та підтримувати ініціативи мешканців для спільного вирішення проблем громади та сталого її розвитку. Стосовно адаптації місцевих процедур, ви бачите перелік місцевих документів. Це регламенти, посадові інструкції, які рекомендовано адаптувати для того, аби запровадити спільний простір громади. Вже є типові, і ними можна безкоштовно скористатися. А ось ви бачите ці стовпчики по кожній громаді, і вони не однакові, тому що кожна пілотна громада обирає найбільш зручну для себе версію впровадження. Для нас було важливо налагодити оперативну взаємодію між усіма населеними пунктами об'єднаної територіальної громади та зв'язок з мешканцями. Мешканці поступово опановують та використовують інструменти, проекти. Зініційовано 12 соціальних проєктів місцевого розвитку, які отримали співфінансування з місцевого бюджету обласного, та зібрано також пожертвування від підприємців та мешканців на загальну суму 4 мільйони 303 тисячі. Відображено в системі розумна взаємодія. І цей рівень прозорості підвищує довіру до взаємодії. Далі пілотне впровадження. Ви бачите назви громад, кількість населення, скільки поінформовано та залучено людей. Тут є статистика щодо залучення з онлайн-повідомлень і до активного користувача, а також з офлайн-заходів лицем до лиця. 3 ремарки, поки ви розглядаєте цю табличку. По-перше, було очікування, що заходи в громаді будуть більш ефективними, ніж онлайн-залучення. Але, як виявилось, рівень залучення майже однаковий, навіть онлайн вищий. Це дуже важливий висновок, який має зекономити кошти на впровадження новим громадам. По-друге, кожен другий залучений протягом проєкту виявився активним користувачем. Це для нас базова цифра для оцінки успіху будь-яких громад в подальшому. По-третє, цифра у стовпчику «Активні користувачі» тримається на рівні 100-200 осіб. Давайте послухаємо ще одну пілотну громаду, після чого я поясню, чому доводилось навіть гальмувати процес залучення нових мешканців. Молодь, яка активно долучилася до проєкту, показала приклад того, що кожен із нас може зробити вагомий внесок у розвиток громади. І тому в результаті цього було зроблено ряд програм із залученням коштів, які б допомогли вирішити ці проблеми. Ну і сподіваємося, що молодь так само активно долучиться до виконання заходів цих цільових програм і, зокрема, відчує результат від своєї участі. Йдеться про те, що ми використовуємо прототип інструментів, яких ми не знайшли в інших сервісах. Роль прототипу потрібно відразу розуміти. Якщо людина занурена у проблему, вона бачить тільки її. І роль прототипу – допомогти піднятись над проблемою. В користуванні прототипом є певні обмеження, наприклад, рахунки, які виставляє Google Maps за часте користування, хостінг не більш як на 20 осіб одночасно. Тобто є певні технічні бар'єри, які мають бути вирішені для подальшого масового залучення. І цього прагнуть всі пілотні громади в зворотному зв'язку. Розумна взаємодія вже в нашій об'єднаній територіальній громаді перейшла в практичну площину. По-перше, при обговоренні проекту бюджету на 2020 рік приймали активну участь громадяни не тільки старшого віку, які, можливо, більше зацікавлені у розвитку інфраструктури, ОТГ, доріг, інших площин, а і молодь нашої об'єднаної територіальної громади в плані того, що ми хочемо сьогодні десь зони дозвілля відкрити нові, ремонтувати старі. От приклад із нашим кінотеатром імені Шевченка, який на сьогоднішній день, на жаль, не працює. Так от молодь ініціювала те, щоб зробити, відновити функцію кінотеатру в нашому місті. І це і вдалося, завдячуючи їхнім зусиллям. Дослухались підприємці, дослухалась влада. І нехай невеличкий, але кінотеатр на сьогоднішній день в нашій об'єднаній територіальній громаді функціонує. Далі стосовно пілотного впровадження ви бачите декілька етапів, тобто було навчання, залучення мешканців, підчинги місцевих питань. Пояснюю, організується марафон з мапування місцевих питань мешканцями. По завершенню автори маячків запрошуються на публічний захід, де присутні представники органів місцевого самоврядування, неурядових організацій. І якщо автори маячків доводять, чому саме їх позначки є важливими для громади, і якщо це відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування,
і інформація підтверджується, то представники органів місцевого самоврядування підхоплюють цей маячок і вносять цю інформацію на свій офіційний шар. Якщо вони цього не роблять, наприклад, питання поза межами їх відповідальності, так само місцева неурядова організація може підхопити цей маячок на власний шар інформації. Отже, спільний простір громади є більш гнучким та допомагає уникати зайвих конфліктів. Це також перспективний механізм для подальшої гейміфікації і залучення громадян до співврядування громадою. Деякі громади використовували також підчинги місцевих проєктів за технологією Британської ради. Авторам місцевих ініціатив допомагають трансформувати власну ідею в проєкт і наразі успішного захисту реалізувати за допомогою співфінансування з боку донора та місцевого бюджету. Доброго дня! Прийміть вітання від Білинківської об'єднаної територіальної громади. Наша громада об'єднує 9 населених пунктів та розташована поруч обласного центру міста Запоріжжя. Велика кількість мешканців громади працює у місті Запоріжжі. Завдяки інструментаріям розумної взаємодії у нас виникла така можливість спілкуватися з громадою 24 години на добу. Наше населення освоювало і використовувало інструментарії розумної взаємодії. Комунікація значно прискорилася. Не потрібно було з'являтися до сільської ради, писати заяву і слідкувати її виконання. А достатньо було поставити позначку на гуртовому мові, і відповідальний фахівець Білинківської сільської ради за декілька днів приймав конкретні рішення. Завдяки розумній взаємодії у грудні 2019 року відбувся пітчинг проєктів, на якому запропонували 52 ініціативи мешканців громади щодо покращення життя у громаді. 11 проєктів знайшли фінансову підтримку. Наступним кроком ми будемо працювати із підприємцями і бізнесом стосовно співврядування у розвитку громади. За результатами пілотного впровадження пілотні громади 100% відобразили бюджет на мапі. І що особливо важливо, затвердження бюджету 2020 відбувалось з урахуванням питань, які позначались разом з громадою. Рішення, які пропонувалися різними секторами, а також на сесіях або громадських слуханнях, використовували цю систему для обґрунтування потреб місцевої громади під час затвердження бюджетів. Потужний крок для розвитку співврядування громадою за участю 3 секторів та громадян. Місто Кремінна ще тільки формується у об'єднану територіальну громаду. Планується об'єднати села, що розташовані поруч. Молодь досить швидко опановує інструментарій мапування питань громади. У 2019 році ми більше акцентували увагу із застосування інструментарію розумної взаємодії у роботі житлово-комунального господарства та напрямку благоустрою. Також у системі розумна взаємодія зареєстровано понад 15 ОСББ та громадських організацій, які опановують новий формат співпраці та реалізації міської програми з ЖКГ у спільному просторі та на гуртом мові. На початку цього пілоту Світовий банк опублікував дослідження на тему «Використання нових технологій для залучення громадян створює нові ризики та цінності». Десь 11 прогнозів було зроблено, 6 рекомендованих заходів. І такий висновок. Справжній виграш для громадян відбувається тоді, коли установи почнуть змінювати свої правила відповідно до можливостей сучасних інструментів та очікувань сучасної громадськості. Саме це і робили пілотні місцеві громади, несподівано опинившись на самому передньому краї світових тенденцій. Всім відомо, що демократія – це влада більшості. І запитайте себе, яку саме більшість ви бажаєте своїй громаді? Яка здатна долучитись до відповідального співврядування громадою? Чи та, яка прагне перекласти відповідальність за власне життя на когось іншого? Це питання майже підштовхує нас поширювати знання і навички відповідального співврядування в громадах. Узагальнена думка від 6 пілотних громад. По-перше, використання розумної взаємодії було корисно для забезпечення 100% прозорості наших місцевих бюджетів в частині видатків. По-друге, такий рівень прозорості виявився дуже важливим підґрунтям для наступної користі – налагодження діалогу та більш корисних та предметних обговорень між владою, громадянами, їх об'єднаннями та бізнесом. Ще одна важлива для нас користь
Розумна взаємодія відкрила нові унікальні можливості участі мешканців, представників громадських організацій та бізнесу у співврядуванні нашої громади. За допомогою проєкту ми внесли необхідні зміни у наші процедури, аби закріпити ці можливості на рівні системних змін. Незважаючи на низку вже проведених заходів та отриманих результатів, можливості розумної взаємодії мають дуже великий потенціал для подальшого розвитку громад. Отже, попереду ще буде багато цікавого і корисного для наших та інших зацікавлених громад. Отже, вже є уявлення, що та як має відбуватись на рівні громади, а також на рівні громади спільно з соціальним інвестором. Далі потрібно визначитись, що та як має працювати на рівні області. Уявіть собі спільний простір району або навіть цілої області, в якому можна побачити шари об'єднаних територіальних громад, органів місцевого самоврядування, громадських та благодійних організацій, бізнесу та інформації від громадян, користуватися фільтрами для вивчення конкретних питань, визначення трендів, викликів і таке інше. На рівні області цікаво щонайменше пілотувати механізми прозорого та відкритого визначення спільних інтересів громад і створення обласних програм та бюджетів обласних рад в спільному просторі розумної взаємодії з місцевими громадами. Тобто місцеві бюджети органи місцевого самоврядування створюють в спільному просторі громади, а обласні бюджети в спільному просторі з місцевими громадами. Чому ні? В лютому відбулися перші 7 регіональних конференцій. Загальне враження – врядування на обласному рівні у порівнянні з об'єднаними територіальними громадами виглядає більш консервативним. Воно, безумовно, має свою специфіку, яка потребує розробки окремої стратегії впровадження. На думку переважної більшості учасників цих конференцій, потреба в змінах вже на часі. Підходи та інструменти розумної взаємодії викликали зацікавленість та жваве обговорення. А Волинська область стала першою, яка надіслала листа з зацікавленості щодо пілотування на обласному рівні від облдержадміністрації. І з коронавірусом та карантином зацікавленість в онлайн-інструментах суттєво зросла. Біля 400 представників органів місцевого самоврядування, обласних адміністрацій і рад, громадських організацій, міжнародних донорів, університетів та бізнесу зацікавились участю в національній веб-конференції «Розумна взаємодія» в квітні 2020 року. Як ви вже знаєте, демократія – це влада більшості. А тепер згадайте питання, яке сьогодні вже лунало від пілотних громад. Яку саме більшість ви бажаєте в своїй громаді? Яка здатна долучитися до відповідального співврядування громадою, чи та, яка прагне перекласти відповідальність за власне життя на когось іншого? Хто обирає перше, можливо, є сенс не гаяти часу і долучитись до розумної взаємодії. Напишіть свого листа зацікавленості на адресу молодагромада@gmail.com і почнемо спілкуватись.